Слово цю і духом
Радуйся, Нефталіме, Йордане, ріко стань. Радісно прийми, Владико, жиде, хрестися, веселися, Адаме, срама. Не скривайтеся колись горою, бо той, що бачив вас, на ім'я явився, щоб зодягнути первісну одежу. Христос явився, хочучи оновити всю гор. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, до Ладу спаси мій зійшов. Зберігається для мене вінець правди, що його воздасть мені в день той Господь, справедливий суддя. Та не тільки мені, але й усім тим, що полюбили явління його. Аллилуйя.
що дало їм змогу зватися дітьми Божими. Що не з цього і не з крові народилися, але з Духа Божого. Вже сьогодні вживається батьків дуже добре. Ну і тут, здається, років 5 чи 6 ми вже були одружені. І тут король помирає. Ну, залишається трон для його сина, спадкоємця. І тут збігаються всі вельможі і так далі, і просять, щоб царевич, приймаючи трон, він мусить зректися своєї жінки, взяти собі за жінку якусь, якось можливо царства, значить, королеву чи царю, щоб об'єднати якось і так далі. Ну як то, тобто, посміховище, вони кажуть до нього, майбутній царі, ну та знав би сміятися, що ти взяв жінку собі, якусь жінку, дочку пекаря, та ви що, так не буває. Цар мусить пожертвувати, щоб ми задбяли. Де не треба нічого. Треба просто прийти і проголосити, сказати, Господи, пробач. Я зробив, сказав, що подумав, не якаюся. Ми бачимо, що ті мужі, які наробили купу гріхів, вони нам ні одного конкретного слова не сказали. Вони сказали це загально. Розбійник сказав, ми терпимо кару від наших вчинків. Митра сказав, без числа я нагрішив. Блудниця мовчки схилила голову і чекала на вирок. Жодному із цих людей Господь не відмовив у прощенні, невже нам відмовить. Тому якщо хочемо приготуватися до правдивого приходу і до появлення, яке Господь нас навчинить як дар для нас, я думаю собі, що наша парафія і цього року поїде, щоб на Йордан скупатися у річці, то прошу вас і закликаю, зробімо найголовніший, найцінніший, найдорожчий крок. Помиймо себе зсередини. І Господь дуже радо і дуже легко нам це допоможе. Нікому не Юрій, Зоряни Марії.
всіма віками, світові світа воїсної долі істинного, родженого не сотворено і ненасушно, за це все через нього все сталося. Від завина святей нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святої Марії, діві став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що за це ми сіною до поклоня і мирівно славлюй, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідаю не хрещення, а відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Не розділі.
чесніше від херовим, і не зрівня дословніше від серафимів, і славніше від серафимів, серафимів. Без отління Бога слово породило, сушу Богородицю тебе величає. Thank you.
далі віднесці можі, мене причасника війни, ворогам вже й тайни не повім, і поцілунку не дам тобі Юда, але як розвійник сповідаюся тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві твоїм, поміни мене, владико, коли прийдеш у царстві твоїм, поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві твоїм, нехай я не розсуджу не осудження, буде мені причасти святих твоїх тайн, Господи, а на святе на душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, краще славне життя, Господи, прости мене. Thank you.
жизнь несуть гофію. Марія, мати, сина вліє, Йосиф старенький пелени ріє, а цар це світа зимні боди благослови нас на дівця війні яскині. Послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддаймо йому достойно. Боже, дар нам з неба даному, на дари весь світ відкупив. Все одно візьмуть голоси, так має бути. Отже, як звіно.
Ну і що я хочу сказати? Ну дай Боже, знаєте, побачити це майбутні священники, і коли вони прийдуть на парафію, не на кожній парафії, а на деякій парафії, загалом злапаються щодо самого спів. Оскільки ви самі знаєте, що в багатьох парафіях, а хтось з вас був на празднику, і в інших селах це тим просто. Пожертвувати, бо та стоїть тут, ми не будемо статую ні ходити, ні носити. Це є добровільна справа. Ну і братам посилати, брати, вибачайте, у нас не можна так покерувати часом, у нас багато причастя. То і так було 150 людей, а у святі є 250, тому ми не можемо так просто свій час. Я не знаю, скільки буде час. Тому прошу вашу увагу, не треба мікрофона. Прийшли колядники, коли родина з'їхалася. Хтось ту радість зустрів на Василя, на старий Новий рік. Когось та радість чекає ще на Йордані. Ми з братами хочемо вам побажати, щоб та радість Різдва того новонародженого Спасителя, який народжується і приносить у світ мир, щоб вона сповнила ваші серця повністю, посамівінця і тримала вас протягом цілого року. Бо кожного року ми святкуємо Різдво, але якщо в тому Різдві в нашому серці не народжується Спаситель, то Різдво не має для нас користі. Ми з братами бажаємо, щоб ваші серця стали затишною стаєнкою для новонародженого Спасителя. А ми ще хочемо примножити трошки тої радості і подарувати вам декілька колядок. Для вас колядує Октет Аксіос. Добрий вечір, домі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три красні і посіра, радуйся, ой, радуйся, земле,
страшна і радостна. До всіх сказати «Гей, смійтеся безжурно, радо, сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди. Вставайте в хор, вперед сопрано, хай янгол диригентом буде». І вине пісня серед герців, бо це найбільша з перемог. У жолобі мого серця сьогодні народився Бог. Христос народжає! Хай шишем стане друзів коло, простягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковий, як ніч Різдвяна новорічний. Христос все рождає! Славімо! Ми в мені зоря сіяє, там раю,
Всюди радість, всюди слава, воля воскресає. Радуйтеся, українці! Христос се рождає! Сонний
серця співаєм. З Рождеством Христовим вашу громаду звеселяєм. Веселість вашу раді ми збільшити, та мусим йти далі, а вас залишити. Бажаю всього, чого вам треба, щоб дав Господь Бог з високого неба. І дав то Господь Бог всім вашим родинам, щоб ви усі разом, продовживши навіть віднині, славили охоче Господнього Сина. І рік від року на многі благі літа прожили. Даруй вам, Боже, многа літа, дякую вам, Боже, як найкраще. Дякую.